Скількох людей з наркотиками впіймали патрульні за ніч? Чому Жовтанецьку ОТГ вважають однією з найуспішніших громад? Та в якому дитсадку отруїлося 5 дітей? Інформаційні підсумки доби Львівського регіону до вашої уваги. Скандал у стінах Жовківського замку. Заступник директора звинувачує свого керівника в розкраданні державних коштів. Іспит у доросле життя. В Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Віршовані полотна, а замість звичного перегляду картин львів'яна пропонують їх прочитати. У Львові двічі за ніч правоохоронці виявили в перехожих наркотики під час патрулювання неподалік Левандівського мосту. Копи помітили підозрілого чоловіка, який намагався від них сховатись. Виявилося, що він мав при собі згорток із дурманом. З ним потім працювали слідчі. В той же час на вулиці Полюя патрульні затримали вже групу людей. В одного з них виявили таблетку Субітекс. Порушника доставили в відділ поліції. Внаслідок падіння дерева на Львівщині пошкоджено машину та постраждав водій. Трапилося це на трасі Львів-Городок у селі Бартаців. Сильний вітер зніс дуб прямо на проїжджу частину. Водій «Шевроле», який саме прямував цією ділянкою дороги, з'їхав у кювет, аби уникнути зіткнення. Внаслідок чого травмувався, проте після надання першої медичної допомоги від подальшої госпіталізації відмовився. Дерево згодом прибрали рятувальники. Усе своїми силами. У грудні 2015-го шляхом об'єднання трьох сільрад утворилася Жовтанецька об'єднана територіальна громада. Завдяки плідній праці та старанням місцевих мешканців нині ця ОТГ – одна з найуспішніших. Втім, найбільшим своїм досягненням тутешні вважають створення нової опорної школи. Відвідала осередок знань наша Юлія Янішевська. Це наша опорна школа. В цій школі навчається 400 дітей. Ходіть в середину, ми вам покажемо, що ми там придбали. Цій сільській школі можуть позаздрити навіть деякі з міських, бо тут є чи не все необхідне для того, щоб уроки були не просто повчальними, а й цікавими. Учням дозволили втілювати в життя свої ідеї. От вони й вирішили самостійно зробити тренажерний зал. Саме тут вони займаються. Тобто ми намагаємося зробити так, щоб школа була не тільки місце, де діти отримують знання, звичайно, це в першу чергу і основне, але щоб і вони хотіли йти до школи також для того, щоб розвивати свої таланти і, звичайно, займатися спортом. Перетворити складське приміщення школи у тренажерний зал учнів надихнув їхній товариш Юрій Турчин. Поки він у Києві виборював першість в одному з телевізійних шоу, його друзі готували йому такий сюрприз. Юні дизайнери робили все власноруч, тож вийшло по-молодіжному, кажуть учителі. Я прийшов сюди, зайшов, а тут такий ремонт, тут вже було все обладнано. Потрібно було провести інвентаризацію, провели інвентаризацію, і на третій день вже після мого приїзду ми вже тут почали займатися. З того часу перерви між уроками у хлопців відбуваються так. О. Дівчата вирішили не відставати і тепер клаптик шкільного коридору перетворюють на місце, де царюватиме спокій. Тут облаштують відпочинкову зону. Як бачимо, є уже полички. Незабаром школярі пофарбують їх у кольори веселки. На підлозі будуть пуфи та м'який килим. Особливе місце виділили книгам. Їх учні та вчителі принесуть з домівок. Це буде такий куточок тиші, де поміж всього гаміру можна буде заспокоїтися, зупинитися, обмінятися цікавою інформацією, книжками. Книги не будуть записуватися. Хто книгу взяв, будемо намагатися виховувати у них відповідальність за взяту книгу, повернути в такому ж стані назад. Фізика – це важко, але не тут, бо у цій школі є сучасні прилади, за допомогою яких учні закріплюють теорію, практикуючись. Тепер це улюблений предмет. Синій мінус. Зараз подивимося. Бачите, ми не порухали, що показник, чого реостата, який що робить? Регулює силу струму в колі. Так? Коли ми тут порухаємо, її можна зменшувати і збільшувати. Бачите, коли ми збільшуємо, лампочка що робить? Світить яскравіше. Тут є ще багато всього, навіть власний зал для занять карате. Втім, ще кілька років тому ця яскрава школа була сірою та холодною. Щоб привести її у такий стан, громада витратила чимало сил та коштів. У нас не тільки утеплений фасад, а також і перекриття, і покриття. Перекриття утеплено, це мінеральна вата 15 сантиметрів, от підбито плівкою, і повністю вся площа школи також утеплено перекриття.
Хоч Жовтанецька об'єднана територіальна громада існує не так довго і її називають однією з найуспішніших, проблем тут теж вистачає. Якщо кажу по капітальних ремонтах будівель, там вуличне освітлення, соціальна допомога людям, це ми собі даємо раду, то дороги, з ними є проблема. Це є дуже великі кошти, які на сьогоднішній день, ну, в дійсності ми не маємо звідки. Так, ми чисто допомагаємо. Там того року ми зробили за свій кошт 2 кілометри дороги. Ще одна проблема ОТГ. Робочі місця є, заробітна плата достойна, а охочих працювати немає. Місцеві їдуть жити у Львів або до Польщі. Найбільше тут не вистачає сімейних лікарів. Тож медиків, які готові переїхати працювати у це село, тут забезпечать навіть житлом. Юлія Янішевська, Григорій Сюськін, Анастасія Ярощук. Правда тут. Скандал у стінах Жовківського замку. Заступник директора з науково-реставраційної роботи звинувачував свого керівника в розкраданні державних коштів, виділених на відновлення історичної пам'ятки. Відповідні заяви чоловік відправив до Мінкульту та підтвердив свої звернення копіями документів. Які таємниці приховує Жовківський замок? Дивіться в наступному сюжеті. Михайло Кубай розповідає, як його керівник, директор Жовківського замку Володимир Герич, роками розкрадав державні кошти. Чоловік шокований, колишній компартієць, навіть йому пропонував на лапу, аби той став співучасником. Тільки завершився тендер на виготовлення такої дуже важливої для заповідника базової містобудівної документації, без якої практично заповідник і не може існувати. І він мене зразу почав посилати як заступника домовлятися про відкати. Ну, звичайно, я відмовився категорично. Потім він ще раз через кілька днів пробував мені дати долю мою в тому. Знову я відмовився. Михайло наголошує, державні кошти, виділені на заповідник, директор замку Володимир Герич розтринькав, а роботи не виконав. Відтак, додає, керівник крав уже з перших днів перебування на посаді. Ось вам підтвердження однієї з його махінацій. І це був лише початок. Приймання містобудівної документації від 7-го року на суму 195 тисяч. Є лист Герича через рік, де він просить ту документацію зробити, бо документація не зроблена. Натомість і до сьогодні фактично нічого не зроблено. Вже практично 10 років документація не виготовлена, вона таки залишається на рівні окремих чорнових креслень. Ну і там було ще багато таких рухів неприглядних, пов'язаних з її підтасовкою, там спробами затвердити в міністерстві, тут спробами затвердити в міській раді, але ні одні, ні другі спроби не вдалися, тому що це була неповна документація. За словами активістів, керівник заповідника крутив фінансами, як того хотів. Заступник директора оголошує наступні махінації свого начальника. У 2008 році розібрали дах заповідника. Замок залишився без покрівлі. Дощова вода потрапляла на стіни та склепіння. Це спричинило плісняву. Без належних погоджень історичне дерев'яне перекриття палацу чомусь замінили на бетонне. Через це фортецею пішли тріщини. Замінені перекриття і дахи палацового корпусу із скандалами, із великими втратами, лишнім мільйоном гривень. У 2017 році в Жовківському замку реалізується державний реставраційний проект на суму аж 150 мільйонів гривень. Вже тоді Герич придумав схему розкрадання і цих грошей, кажуть активісти. До прикладу, за частину робіт заплатили більше 1,5 мільйона гривень. З них майже 1 мільйон за фактично невиконані роботи. Окрім того, минулого року у замку розпочали протиаварійний ремонт, який обійшовся державі у 3 мільйони гривень. Як стало відомо, частину робіт знову ж таки не виконали. Окрім того, з музейного фонду заповідника дивом щезли 7 цінних речей. Відповідні заяви Михайло Кубай написав і в прокуратуру, і в Міністерство культури України. Цей чоловік для директора замку як кістка посеред горла. Картаю в тому, що я давно його звідси не вигнав, щоб я тут дух не був. Напевно, що якісь помилки були допущені. Але ще раз кажу, якщо говорити про гроші, перевірки, ревізії і всі інші речі. У мене це все є, це все можна, значить, подивитися будь-коли і будь-де. Однак, коли ми попросили показати звіти за використані кошти, директор замку нам їх не представив, мовляв, хто ми такі. До речі, нещодавно Міністерство культури України оголосило конкурс на посаду директора заповідника. Серед кандидатів був і нинішній керівник. Проте усі претенденти на цю посаду отримали однакову кількість голосів. Отож, оголосили новий конкурс. Втім, громадські активісти сподіваються, теперішній директор більше не братиме в ньому участі. Щоб такі люди, як ви, не приходили більше до влади, щоб ви пішли з державних посад. І все. А ви далі рветеся до влади. Ви на початку не представили своєї біографічної довідки.
людина, яка подається на кандидатуру такої посади, вона повинна сказати свою автобіографію, де вона починала. Зате ми нагадаємо. В житті він пройшов велику школу лицемірства, закінчивши з відзнакою вищу компартійну школу. Він багато років пропрацював другим секретарем райкому компартії у Жовкві. Пізніше швидко пристосувався до нових умов незалежної України. Очолював районні органи влади, а потім кілька років був заступником голови облдержадміністрації. А ще за попередньою інформацією, Володимир Гереч фігурував у кримінальній справі стосовно керівництва тіньовим обласним виборчим штабом Віктора Медведчука. Також йому приписують недобросовісне використання мільйонів виборчих доларів. Іванна Галайко, Сергій Медведєв, «Правда тут». Львівський транспорт стане комфортнішим на 24 мільйони євро. Відповідно до рішення Міністерства інфраструктури, ЛКП «Львівелектротранс» виділять 12 мільйонів євро для придбання нових трамваїв, а АТП-1 – 12 мільйонів євро для придбання автобусів. Кредит надасть Європейський інвестиційний банк. Відомо, що тендери на придбання транспорту проведуть до кінця 2018 року. Іспиту «Доросле життя» в Україні стартувало зовнішнє незалежне оцінювання. Першими почали перевіряти шкільні знання з математики. На виконання усіх завдань абітурієнти мали 180 хвилин. Як готувалися до тестування та чи багато школярів підуть на додаткову сесію? Далі у випуску. З листівками, водичкою та документами під стінами львівських шкіл людно, як на лінійці. За лічені хвилини школярі вже сидітимуть за партами і складатимуть нелегке тестування з математики. Віталій сподівається отримати не менше 180 балів. Аби вдача не відвернулася від нього, 11-класник навіть одягнув різні шкарпетки. Пояснює, це його формула успіху. А от як напише усі завдання, не хвилюється зовсім, адже готувався до цього дня ще з вересня. Йду до репетитора два рази на тиждень, типу, вдома. Багато часу присвячував саме математиці, тому що вважав, що воно розвиває критичне мислення і, типу, якраз більший потяг до цієї науки. Не бракує впевненості у своїх знаннях і Софії. Я знаю, що я готувалася цілий рік і надіюся, що все добре напишу. Підтримати дівчину прийшла мама. Для батьків цей навчальний рік був теж нелегким. Вибір майбутньої професії та предметів для здачі тестів все ретельно обдумували, адже зараз вони формують подальші долі своїх дітей. Дитина в мене розумна, сподіваюся, що їй все вдасться і складеться так, як вона запланувала. Постою тут, подивлюсь, впевнено, що вона зайшла в школу і тоді поїду на роботу. Однак із майбутнім фахом і вузом ще не всі абітурієнти визначились остаточно. Ні, взагалі ні. Навіть приблизно ні. Скоріше всього, я буду подавати в інші міста. Я люблю мандрувати, тому мене не тягне в Львові. Скоріше всього, Могилянка або Києво-Шевченка. Всього на Львівщині на тестування з математики прийшло майже 96% абітурієнтів із числа зареєстрованих. Втім, у Центрі оцінювання якості освіти кажуть, не обійшлося і без інцидентів. У 4 осіб виявили телефони і їх вигнали з аудиторій. Відтак тепер вони мусять обирати іншу спеціальність на основі решти вступних тестів або ж чекати ще рік і знову складати математику. Маємо кілька випадків запізнень, ми маємо кілька випадків приходу без документів. Тобто, чи без паспорта, чи навіть без сертифіката. І це дивує, тому що це випускний, вступний, і люди з вечора мали би підготувати собі сертифікат, паспорт, запрошення, дві ручки. Загалом випробувати математичні знання на Львівщині зареєструвалося близько 7 тисяч осіб. Результати своїх робіт школярі дізнаються 13 червня. З 2 липня триватиме додаткова сесія ЗНО для тих, хто був за кордоном, хворів або ж мав інші вагомі причини і вчасно попередив про свою відсутність на тестуванні. Наступним кроком школярі складають українську мову та літературу 24 травня. Валерія Паненко, Сергій Середняк, Сергій Медведєв, Віталій Ільчишин. Правда тут. На роботу з маличку баристи, кухарі, швачки, столяри та безліч інших професій пропонують освоїти учням інтернатів. В Україні вперше організували стажування для дітей. Школярам відкрили усі таємниці роботи в 17 компаніях, аби учні інтернатів змогли чим швидше обрати свою сферу праці. Дитинство триває, втім про майбутнє вже час замислюватися. Діток з інтернатів та сиротинців до дорослого життя почали готувати вже зараз. Ким хоче бути у майбутньому, Галина ще не впевнена. Каже, усі професії важливі та цікаві. Разом з тим мріє займатися у майбутньому улюбленою справою. Мені подобається організатор, тому що я в школі завжди пропоную якісь концерти робити, ще щось і беру участь в тому.
школярам на форумі пропонували спробувати себе у ролі бармена, столяра, швачки, бариста та навіть фотографа. А ось за цим столиком малеча готує різноманітні смаколики. Школярів тут вчать бути справжнім кондитером. В нас критерії відбору, коли ми запрошуємо на кухню свою, ми дивимося, як людина працює, за який час вона що може зробити. Чим скоріше вона робить, чим якісніше, саме основне, то ми приймаємо тоді. Обрати свою майбутню професію завітало більше сотні інтернатівців. Керівник служби у справах дітей переконує, малечі, позбавлені батьківського піклування, доволі важко не лише знайти роботу, але й визначитися із власними бажаннями. Адже наставників у них немає, а відтак обрати те, до чого душа лежить, не завжди виходить. Є дуже багато і вакансій, ви розумієте, на сьогоднішній день, коли нас старші повиїжджали, хтось би мусив тут зайняти. І професія має бути престижна. І, зокрема, роботодавців зараз буде задача доказати те, що ця професія та чи інша, вона добре оплачується, вона є престижна. Такий форум професій в Україні та, зокрема, у культурній столиці відбувся вперше. Дітлахам пропонували постажуватися у 17 компаніях і після цього заповнити свій паспорт працівника. Суть є в тому, що це мають бути діти, якими і так будуть далі займатися. Тобто цей форум – це не є такий окремий захід. Це є просто початок чогось більшого. Відповідно, тут є суто ті діти, з якими ми працюємо або будемо і плануємо працювати далі. Найкмітливіші учні отримали подарунки та можливість пройти повноцінне стажування по закінченню школи. Наталя Галецька, Вітослава Глагович, Роман Бучко, «Правда тут». Із дитсадка у лікарню за тиждень 5 малят із Сокаля із отруєння потрапили до інфекційного відділення місцевої лікарні. У них діагностували гострий гастроентероколіт. Усі дітлахи харчувалися в дитсадку номер 7. Зараз малеча проходить комплекс лікувально-діагностичних заходів під наглядом лікарів. Їх стан задовільний. Здорові серця. До Львова прибули київські кардіологи, аби безкоштовно обстежити львів'ян. Та от лише результати аж ніяк не втішили лікарів. Адже у значної частини містян є задавнені неліковані захворювання, які можуть в майбутньому загрожувати життю пацієнтів. Серце. Саме цей орган є двигуном організму людини. Проте дедалі частіше українці страждають на серцево-судинні захворювання. Нині ж до Львова прибув справжній портативний кардіокабінет, де столичні лікарі обстежили всіх охочих львів'ян, як дорослих, так і дітей. Олексій вийшов на прогулянку містом, а потрапив на прийом до лікаря. Хлопець переконаний, профілактика ніколи не завадить. Подивився в Фейсбуці рекламу, що буде тут взагалі фестиваль їжі, та й тут подивився, кардіограму роблять безкоштовно. Думаю, провірю своє серце, подивлюся, може щось не в порядку, може щось треба підлічити. В Олексія ж, як виявилось, життєвий двигун працює на всі 100. Однак, на жаль, не у всіх обстежених містян все так добре. У багатьох кардіологи виявили задавнені хвороби серцево-судинної системи, які не лише потребували лікування, а й більш радикальних методів. У дорослих пацієнтів дуже багато ішемічної хвороби серця, нелікованої артеріальної гіпертензії та супутньої нелікованої патології. І їм потрібна кардіохірургічна консультація до обстеження в стаціонарах кардіохірургічного закладів і допомога, не тільки консультація, а на 99% це допомога кардіохірургів. Валентина є однією з таких пацієнтів. У жінки вже давненько барахлить серденько. Однак вона не зважала на незначні проблеми. Тепер же, вийшовши на прогулянку з внуком, вирішила також обстежитись у кардіомобілі. У мене була гіпертонія, була аритмія, і тепер я вирішила разом зробити корисне і для дитини, і для себе. Не всі люди мають можливість, може, на роботі проходити, а це якраз неділя, вільний час, так що всім би радила це зробити. Щороку в Україні фіксують понад 50 тисяч випадків інфаркту і більше 100 тисяч інсульту. Основна причина – 67% смертей – саме серцево-судинні захворювання. Насамперед, ці недуги передаються у спадок від батьків. Однак спосіб життя, звички, харчування і екологія також є значними факторами, які впливають на наше серденько. Це генетика все ж таки, в першу чергу. Друге – це спосіб життя. Це куріння, це вживання надмірно жирної їжі та алкоголю. А далі це вже, в принципі, порушення ліпідного профілю, які, знову ж таки, можуть бути генетичними. Якщо на Заході існує справжній культ здоров'я, то українці звертаються до лікаря лише тоді, коли вже добряче заболить. Як наслідок, запускають захворювання. Однак важливо піклуватися про свій життєвий двигун замолоду і профілактично проходити обстеження. У нас є
і інформаційна зона, в якій можна дізнатися корисну інформацію про профілактику серцево-судинних захворювань, а також працює у нас кардіомобіль. Це так званий мобільний кабінет кардіолога, в якому встановлене діагностичне обладнання, і будь-який бажаючий доросла людина чи дитина може пройти тут обстеження повноцінне і отримати висновок, такий як в лікарні. Кардіомобіль побував у 5 містах України – Львові, Києві, Харкові, Одесі і Запоріжжі. Загалом медики обстежили більше 5 тисяч пацієнтів. Оксана Павлишин, Григорій Сюськін, «Правда тут». Доки краса рятує світ, вальс здійснює мрії. Благодійний віденський бал проведуть у Львові. Родзинкою заходу стане аукціон картин. Вилучені з продажу полотен гроші передадуть футбольній команді дітей-сиріт. Юні спортсмени представлятимуть Україну у світовому турнірі з міні-футболу. Завітати на свято зможе кожен охочий. Разом з тим організатори нагадують про дрес-код віденського балу. Довга вечірня сукня для леді та класичний костюм, смокінг або фрак для джентльмена. Відбудеться благодійний вечір у будинку вчених завтра о 19:00. Поєднати зображення з поезією замість звичного перегляду картин львів'янам пропонують їх прочитати. Щоб поціновувачі мистецтва змогли зануритися в незвичайний внутрішній світ кожного зображення, художники використовують обрамлення із поезії. Як виглядають віршовані картини, покажемо вам уже за мить. Дивовижні картини із неймовірними віршами. Ідеальна гармонія між різними видами творчості. Вже не вперше Олена відвідує виставки картин Оксани Богоніс. Дівчина переконує, не очікувала побачити саме таке незвичне поєднання. Давно спостерігаємо за її творчістю. Це вже не перша виставка її. Її картини завжди такі незвичайні. Вони, кожна картина має якийсь другий зміст. На такий нестандартний експеримент із з'єднанням різних видів творчості художниця погодилася вперше. Мисткиня розповідає, автор віршів знайшов її сам та запропонував оживити зображення. Щоправда, сама Оксана Богоніс свої полотна бачила дещо по-іншому, аніж їх описав поет. Я собі уявляю око, от, наприклад, як зеркало душі. Око – це є таке, що не надуриш. Можна сказати словами неправду, виявити нещирість, ще щось. Ну, око воно все бачить, от, і так далі. Це є глибина. Він то побачив так, він там побачив відьомські чари. Це його бачення жінки, він амур в нас. А от сам поет переконаний, гармонія є не лише на полотнах, але й між їхніми думками. Звісно ж, адже це була його 10-літня нездійсненна мрія. Та нині творець каже, не уявляв, наскільки це важка та кропітка праця. Моє завдання як поета – відчути емоції художниці і весь стан, внутрішній стан картини. Тобто я мушу емоційно зануритися всередину картини. Всі вірші, які були написані, всі відправлялися на погодження з художницею. Тобто 99% – це було 100% попадання в текст. Ще одна мета цього творчого проекту – зібрати кошти на лікування для малечі із легеневою гіпертензією. Для цього автори експозиції проведуть аукціон. А прочитати картини містяни зможуть до кінця травня. Наталя Галецька, Вітослава Глагович, Роман Бучко, «Правда тут». Дива українського футболу. Президент Вереса Богдан Копитко офіційно заявив про повернення рівненського клубу в рідне місто. Команду ж, яка має право виступу в українській прем'єр-лізі, перейменують у футбольний клуб «Львів». А от офіційної заяви Федерації футболу України щодо цієї ситуації немає. На цьому у мене все. Команда телеканалу «Правда тут» продовжує слідкувати за подіями Львова та області, щоб уже зранку розказати вам ще більше цікавих новин.